Василь Жосан, голова призовної комісії Врадіївського району, каже, з призовною кампанією там є проблеми. Чимало хлопців намагаються ухилитися від строкової служби. Хизуватися немає чим, чому я тут. Я приїхав сюди навчатися. Досить сутужно в Радівці відбувається кампанія. Це все-таки боязнь батьків і самих призовників іти до лав Збройних сил України. На Миколаївщині загалом нараховано 6 тисяч хлопців, які намагаються уникнути участі військовослужбовця. За словами медиків, щовесни у представників сильної половини призовного віку раптово погіршується здоров'я. Ми таких громадян, які все ж таки з'являються до нас на медичну комісію, ретельно оглядаємо. В складі обласної військово-лікарської комісії працюють лікарі вищої категорії обласних лікувальних закладів. Коли в нас виникають сумніви, ми направляємо їх на обстеження до військового госпіталю. Строкова служба триває 18 місяців. Для тих, хто має вищу освіту – 12. Згідно з указом президента, строковиків не направляють до зони АТО. Однозначно зберігається місце роботи для тих, хто офіційно трудоустроєний. Однозначно виплачується по місту роботи середня заробітна плата на протяжении всієї служби. Цієї весни лави Збройних сил України мають поповнити 700 жителів Миколаївщини. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.